Щедрий вечір на порозі. Напередодні Різдва та щедрого вечора до облдержадміністрації вже за доброю традицією завітали з привітаннями діти з громадської організації «Світ очима дітей». Різдвяні колядки та щедрівки співали у кабінетах керівництва облдержадміністрації. Добрий вечір! Напередодні Різдва та щедрого вечора є традиція ходити по домівках та щедрувати. Діти співають пісні та отримують від дорослих солодощі чи ще якісь дарунки. Вважають, Меланка приходить на щедрий вечір разом з Василем сповістити господарів про наступні свята та справити гостини, які в народі так і називають гостини Меланки. Це дуже добра традиція, тому що це вуста дитини, і вони бажають щастя нам всім, бажають щастя собі ці діточки. І це їх творчість, їх талановитість. Ну, я вважаю, що це дуже добра і дуже така важлива традиція. Діточки приходять додому, до людей, вони несуть добро. Наймолодшому щедрувальнику сьогодні 4 роки, найстарший – 13 років. Уся програма, кажуть, була підготовлена за одну добу. Как правило, весь репертуар подбирается определенно под каждого ребенка. То есть мы отталкиваемся не от правил, как должна быть коляда, а скорее от тех творческого, того творческого потенциала, который есть у ребенка. Вот. Поэтому подбираю вот каждому ребеночку, чтобы он себя в этом образе чувствовал как можно уютнее. Зазвичай колядники вбираються ведмедем, конем, козою, коровою, древніми символами достатку. Та в цьому вертепі може й бути власна Баба Яга для тих, хто занадто скупий. Мені роль Баби Яги. Ми з нашої студії колядували по різним кабінетам, щоб люди почувствовали традицію народну, щоб вони знали. Щедрувати діти збираються і на Новий рік за старим стилем, який ще відомий як День Святого Василя за церковним календарем, покровителя землеробства. Традиційно в таке свято в українських домівках посівали зерном жита та пшениці.